Давайте поговоримо про художників. Про сучасних чернігівських художників. У залі місцевої спілки протягом місяця можна було побачити виставку під назвою «Арт Тріо», що об'єднала трьох сучасних молодих майстрів – Оксана Корнієнко, Андрій Черниш та Денис Бугров. Цих дуже різних за специфікою творчості та характером художників вдалося досить гармонійно поєднати в рамках однієї виставки. Явно кардинально вони відрізняються друг від друга, хоча, в общем-то, друг друга доповнюють. Мне вот повезло, я в компании нахожусь двух талантливых художников, молодых. Мені, в принципі, комфортно. Оксана Корнієнко є членом Національної спілки художників. Вона активно бере участь у всеукраїнських, обласних та приватних виставках. У мене було дуже багато персональних виставок і в Одесі, і в Києві. Вот. Ну, тобто я активно стараюсь працювати. Її роботи знаходяться у приватних колекціях в Україні, Росії, Білорусі, Німеччині, Туреччині і Канаді. Ну, я скільки себе пам'ятаю, стільки я і рисувала. Важко однозначно окреслити стиль, в якому працює художниця. Ну, жанр мій і стиль трудно определити. Проте він на 100% відображає її життєвий девіз – «Життя прекрасне» у всіх його проявах. Може бути, хтось подумає, що це не дуже серйозно. Ну, я считаю, что искусство, и раз уж я взялась этим заниматься, должно привносить в наш мир, ну, что-то хорошее. Может, немножко красивого, может, немножко юмора, немножко светлого. Я думаю, у нас и так много негатива, и многие это вскрывают и занимаются этим. Ну, я не хочу. Робота Оксани Корнієнко з першого погляду можуть здатися дещо наївними, але вони сповнені позитивом. Її роботам характерні яскраві та щирі кольори. Художниця звертає увагу на дрібні деталі і намагається донести глядачеві їх красу. Вона не боїться експериментувати, в тому числі і з технікою виконання. Однією з фішок майстрині є те, що вона не використовує пензель. Техніка у мене, да, своєобразна. Я совершенно не пользуюсь кістю, як-то отошла від цього і працюю. Только мастихином. Мастихином, ну, немножко мізинцем правої руки. Андрій Черниш, на жаль, не зміг дати власний коментар з приводу участі у виставці «Арт Тріо». Але якщо покликати на допомогу Google, то можна дізнатися багато цікавих фактів про цього молодого та досить успішного художника. Андрій Черниш працює в такій манері лірической, такої, ну, такой действительно реалистичной, до фотографизма. Мистецький світ заговорив про нього після цікавої серії празьких картин. З тих пір, як він побував там вперше, у 93-му художник періодично повертається до цього казкового міста у пошуках натхнення. Андрій Черниш має власний англомовний сайт в інтернеті та спілкується з шанувальниками творчості у пабліках через соціальні мережі. В рамках виставки «Арт Тріо» у Чернігові можна було побачити серію пейзажів та портретів. Найзагадковіший персонаж виставки, якого деякі представники місцевої богеми відкрили для себе вперше – художник Денис Бугров. У мене були виставки і в Одесі, і в Києві. Тобто я участвував во всеукраїнському конкурсі бієнале по мариністиці, де був задипломірований. З першого погляду на цього молодого чоловіка можна здогадатись, що це художник. Або принаймні зрозуміти, що це неординарна творча особистість. Проте зовнішнім виглядом у даному випадку справа не закінчується. Денис дійсно особистість неординарна і дуже глибока. Я соприкоснувся з творчеством множества авторів, множества художників. Прежде всего, це, безусловно, реалісти, перші пленарісти, такі як Левітан, Щедрін, Поленов, Шишкін, Саврасов, Васильєв. Вони потрясли мене до глибини душі. Безусловно, вони повлияли на мій вибір, вибір професії. І я теж хочу следовать этому прекрасному примеру, создавать произведения художественной ценности, чтобы они подобным образом могли вдохновлять и утешать, услаждать взор зрителя.
Денис Бугров віддав своє життя творчості без вороття і без залишку. Після завершення художньої школи у Чернігові він переїхав до Одеси. З часом там він здобув собі ім'я, мав кілька великих персональних виставок. Його картини колекціонери оцінювали у десятки тисяч американських грошей, але художник їх не продає. Як це завжди буває у долі геніальних осіб, у Бугрова були злети і падіння, подорожі і віражі долі. Свого часу він подорожував Кавказом і виконав дуже цікаву вірменську серію картин, яку, на жаль, було викрадено в Одесі. Картини Дениса Бугрова вражають своїми розмірами. Деякі з них можуть просто не вміститись у звичайній оселі. До того ж, варто зазначити, що Бугров – 100% пленерщик. Тобто над пейзажами він працює лише з натури. Чималі полотна в будь-яку пору року за будь-яких погодних умов народжуються під відкритим небом. Можна сміливо сказати, що Денис Бугров – це художник-екстремал. Я ходив на пленер навіть в бурю. Этюды у меня отпечатывались на груди, когда срывались с этюдника этим порывом ветра. Это были мои первые опыты экстремального пленэра. В дальнейшем в Подмосковье я писал вот даже под дождем, с мокрым снегом и с градом, когда на палитре 10 сантиметров снега мокрого, ты его сбрасываешь, и так же само с самого этюда этот град со снегом срывает краску, и ты ее обратно закидываешь на формат. И вот таким образом, конечно, часто вот приходилось работать и в холод, и среди комарья, вот что, с одной стороны, вроде бы препятствует работе, с другой стороны, как-то отражается в душе тепло, потому что ты чувствуешь, что ты совершаешь какой-то труд, какие-то жертвы ради того, чтобы достигнуть определенного результата. Вислів «талановита людина талановита у всьому» – це про Бугрова. Адже окрім образотворчого мистецтва, Денис володіє шикарним оперним вокалом, який свого часу лунав і у стінах Одеського оперного театру. Художник працює над вокалом, грає на музичних інструментах і також мріє реалізувати себе в архітектурі. Я, звісно, безусловно, хотів би призивати не тільки молодіж, але й зріле покоління заострять свое музыкальное чувство с помощью музыки, заострять свое музыкальное чувство с помощью живописи, видеть мир намного более глубоко, поэтично, как бы воспринимать эстетику, мораль, нравственность и культуру как таковую максимально основательно и фундаментально.